розкажу тобі, як я пороблю заявки на freelancer.com. Цей сайт freelancer.com. Я тобі дам пізніше, коли ми закінчимо цей інструктаж, доступ до іншого нового профілю freelancer.com, яким Лука не буде користуватися. І умови будуть такі, що якщо ти там отримаєш відповіді на свої заявки, то тоді, ну, Лука побачить результат твоєї роботи і зможеш працювати тоді вже на нашому цьому розкрученому профілі, який, в який вкладено кілька років роботи, і його не, та, і там не можна лажати. Не варто. І помилки на тому старому профілі коштують трохи дорожче. От, а цей новий мені коштував $0.50, 15 хвилин часу. Ну, і на ньому можна робити помилки, можна постити на всі, які хочеш проекти, тільки розуміючи, що в тебе є на місяць обмежена кількість заявок. Тобто, якщо ти роздав заявки на безтолкові проекти, то впродовж місяця ти не будеш більше мати, куди їх постити. Так. А ти будеш мою історію повідомити? Ще раз? Так, я зможу зайти на той так, профіль так само, коли треба буде. І так. Тут на Одеску ми включаємо час. І хай воно собі працює. Цей запис іде. Так, тут логін, пароль такий. Пізніше напишу. Це є офіс. Happy User Info. Це наша як основна корпоративна пошта, на яку клієнти присилають повідомлення. Happy User Info? Happy User Info – це наш домен, і оце от офіс, це той нік пошти. На неї йдуть так само повідомлення з нашого сайту. Пароль потім тобі скину. От воно залогувалося. Бачиш, там є на рахунку 50 центів. Це їх треба було закинути, щоб активувати аккаунт. Власне, з того аккаунту можна вже виводити гроші на скріл. І єдине, що на ці гроші треба буде почекати 2 тижні для першого виводу. Ну і далі стандартно. Тобто в нас от зліва спливають якісь повідомлення. Я їх зразу відкрив. Але правильно робити так, що ти наводиш туди мишку, воно не зникає тоді, якщо ти наводиш на нього мишку. І ти читаєш, що на ньому написано. HTML, Magento, PHP. Всі три технології, які тут вимагаються, ми ними володіємо. Перелік технологій, якими ми володіємо, в тебе є. Ти його більш-менш знаєш вже. Так? То я знаю. От мишка моя, ти бачиш? Ти взагалі... Бачиш, перелік, так. То вимоги до проєкту. Перелік наших технологій, які ми володіємо, щоб, ну, треба мені ще раз повторити. Ну, там, PHP плюс
Так, це самі головні, але там є багато інших. Наприклад, давай переглянемо тоді оці от проекти, які тут є. Справа вже. Оце все, що тут чорним віконечком так от спливає. Так. Це ті ключові слова, з якими ми працюємо. Так от, все, що спливає тут в чорному вікні, то воно... Ти знаєш, де воно потім з'являється? Де його потім шукати? Так, якщо заходиш, то так. Але де оці от самі проекти, які свіжі, недавно з'явилися? Оце от черга проєктів, де її? Work, find work. Там дивлюся перелік проєктів, там, де найменше заявок, там краще, щоб ні одного не було. Я ті проєкти розглядаю і далі працюю над ними. Я зрозумів. Ну, можливо, для цього порожнього аккаунту це правильна стратегія, що не має бути заявок, тоді є шанс взяти проєкт. Але для там того аккаунту, який розкручений, то ми вже працюємо з тими проектами, які мають заявки, тому що у нас... так от, а ти бачиш в скайпі те, що я тобі шарю? Ти можеш його на весь екран розгорнути? Воно маленьке, напевно. Там справа зверху, в тому вікні, де ти його бачиш, там є стрілочка така. Добре. Далі. Оця от штука, яка тут є, оце от така вишка, ніби телевізійна, яка транслює сигнал. Так. То це є список тих всіх проєктів, які щойно з'явилися. От той, що саме зверху, це той, що саме останній з'явився. І тут ми можемо знайти оце от HTML, Magento, PHP, яке ми щойно бачили, отут зліва в чорному квадратику. Відповідно, їх можна горнути. Вниз, в принципі, довільну кількість, мені здається, підгружаються ще. Ні, не підгружаються. Так, але суть в тім, що те, що ти щойно тут зліва бачив, якщо воно пропало, але ти хочеш його дочитати, то ти можеш його знайти ось тут, справа зверху, так? Ти так робив чи ні? Чи тобі не цікаво було? То що, бо в мене, наприклад, от я читаю, і воно пропадає там. Чи я мишкою не встиг навести, чи ще якісь причини. От воно тут є. Як мишку я заберу з нього, то воно за деякий час пропадає. Але як його там знайти? От, наприклад, оцю конкретну роботу, як її тут знайти? Там далі вже з клієнтом спілкувався по чату. Я старався перший писати, А якщо не було історії переписки? Добре, окей, зліва тут є от віконечко, ти його проспав. Що далі? Як його, де знайти тут інакше? Я більше не знаю словом, де його шукати. Job, ти кажеш, project with my skills, так? Так от, отут справа зверху його шукати. Якщо ти бачив, що там є щось таке, що нас цікавить. Тепер давай пройдемо оцю чергу останніх. Бачиш, тут одну хвилину тому був створений оцей проєкт. Називається він, назва Build a Website. І далі теги, які до нього прив'язані, це графік дизайн, HTML, PHP і веб-сайт дизайн. Оцей от графік дизайн і веб-сайт дизайн, що це таке? Ти більш-менш уявляєш? Та ми робимо це, але це не наша основна діяльність, я так думаю. Чи ми це робимо, на твою думку? Так, добре. Графічний дизайн – це те, чим ми не сильно займаємось, тому що в нас нема на повну ставку дизайнера. Але, тим не менше, цей проєкт ми можемо робити. Тобто, давай далі. Тобто, ближче до того, що ти вже робив. Ми тикаємо на цей проєкт, який ми можемо робити. Навіть краще візьмемо якісь такі, які до нас ближчі. Тому що графічний дизайн – це не зовсім то, чим ми займаємось. Візьмемо цей от HTML, Magento, PHP.
Я його, здається, перед тим був відкривав. Або ще ліпше оцей от WordPress, бо тому що Magento ми мало займаємося. Тикнули на нього, якщо ми тикнули лівою кнопкою, то він відкриється в тому ж самому вікні. І те, що ми працювали, ну, зрубше зникне. Треба буде до нього вертатися. Якщо ми тикнемо центральною кнопкою, тобто роликом, то воно відкриється нам в сусідньому вікні, отак от, як оце, от, в сусідній закладці. Ти це знаєш, так? Не... Чекай, ти от слухай мене кожне слово, будь ласка, уважно, тому що це рідкісна властивість, вона тобі грошей принесе. Мишкою вмієш користуватися? От ліва, центральна і права кнопка. Тобто ти знаєш, що центральна кнопка відкриває в сусідньому вікні? Правильно, тикни нею на якісь посилання в браузері в себе. То тим, да, тим скролом. Зараз класно. А, ну так, вона відкриває. Відкриває там якусь, ну, рекламу відкриває, сайт якийсь. Іншого вікні. Відкриває. Відкриває там. Ну, рекламу відкриває, сайт. Ну, от суть в тому, що це, цей скрол, якщо на нього тикнути, він відкриває в сусідній закладці. Це значить, що в тебе лишається те, що ти, чим ти займався, тому що поки ти сидиш на сайті, ти, наприклад, переписуєшся з клієнтом, от тут у нас є якесь віконечко, оці меседж-бокси, вони зараз всяким загрузяться, буде довго. А, так, зараз я щось вигружу з свого компа. Так, меседж-бокси грузяться довго. Воно пише, що для того, щоб писати повідомлення клієнту, то воно пропонує нам заповнити наш профайл. Ну, нам прийдеться це зробити. Ага, і там... Ясно. Summary to там, наше резюме. Summary to резюме. Та. Я щось коротке напишу. Scratch пишеться отак от чи ні? We do sites from scratch and do site remakes. On PHP. Java script. Пізніше оце от треба буде поправити. Взяти його десь на сайт. Location, хай буде. А, і там... Ні, location там вже є, треба взяти опис толковий, який більше 100 символів. Можна взяти його з нашого сайту. Так. Воно все висне і довго грузить. Через те, що йде запис відео, але він нам потрібен. Давай ми тоді закриємо цю зайву закладку і зараз я спробую вигрузити ще якийсь. Так, йдемо. Йдемо в наш About сторінка. Про нашу компанію. І там є текст про нашу компанію. Хто ми такі, чим ми займаємося і тому подібне. Основне на сайті, і ми зробили. Ти вже знаєш це, так? Він в мене є в закладках в браузері. Google Chrome. Окей. Пише complete each field. І воно, напевно, хоче, щоб ми загрузили якийсь свій пікчер. Зараз я подивлюся, чи в нас є якийсь пікчер. До речі,
чи можна взяти, загрузити документи. Так, тут я нічого не пам'ятаю, що в мене було. Загрузимо те, що є картинка. Тут десь моє, наприклад, фото. Ага, твого фото немає. У мене та. А в тебе є якась твоя фотка? На комп'ютері. Зараз почекай, да, кину. Можеш її кинути в скайп зараз? Шукай. Поки що вимикаю відеозв'язок, але буду на зв'язку. Так, добре. Щось бачу. Ага, добре. Хороша фотка. Я потім її собі збережу. Наразі поставимо щось таке більш, що більше може стосується нашої компанії. Зараз можу сайт. Та твою фотографію треба буде обрізати, вона нам знадобиться для на наш сайт виставити, там треба буде і ще щось таке. Наразі для того, щоб продовжити роботу, ми загрузимо те, що є, оцю мою фотку, яка довгий час висіла в нас на профілі попередньому. Too small. Кажу, що має бути більший рисунок. Давай загружуємо твою тоді. Так, поки що то відео можеш своє відключити, принаймні, може в мене буде менше комп виснути, а то щось він дуже.
чудово, є. Так. І... Оце є в нас той сайт. Create a WordPress template. Що вони хочуть? Так. І зразу тут вони виставляють place bid, раніше вони того не робили. I would like to restore a WordPress database which I deleted mistakenly. I have the files and I am wondering if it can be restored that way. Хочу відновити втрачений сайт. Що клієнт хоче, по-твоєму? Що саме з сайтом? Не дуже, ну... Тобі видно текст, добре? Прочитай мені зараз той текст, я... Зараз я збільш. Тепер видно? Ну, та якщо розгорнути те, що ти бачиш в скайпі, ти маєш бачити текст зараз. Так, так. В тебе розгорнуте зображення на весь екран? Але розібрати його... І що, видно щось в скайпі чи ні? Текст видно? Зараз ще більше зробити, знаєш? Не можу. Можу писати about the employer. Project description, зараз. А так дуже дрібний шрифт. Прочитай мені ще раз, я скажу, що нам клієнт. I would like to restore a WordPress database. Я тобто хотів що, відновити він тобі не підгрузився, базу даних, написано, ну, WordPress-івську базу даних, яку я помилково видалив. Я маю файли, і я зацікавлений, чи можна їх відновити. Чи можна, if it can be restored, чи база даних може бути відновленою? Не робимо. Так що, ти думаєш, ми можемо це зробити? Ну, тобто, ми робимо таку роботу чи ні? Окей. Ну, моя відповідь, що, принаймні, відповісти йому можна. По-перше, що він працює з WordPress'ом, і ми претендуємо на те, щоб для WordPress робити все. Тобто, якщо ми не робимо цієї роботи, яку він просить, то, в принципі, її зробити неможливо. Тобто, так чи інакше, ну, як би тобі сказати, якщо тобі хтось скаже, от я хочу свою дитину навчити там шахам, та? Ти однозначно, ну, і він скаже, але моя дитина, наприклад, там, погано бачить, от в неї поганий зір, вона навіть фігури не відрізняє, так? Ти скажеш, ну, в принципі, я вчу шахам, давайте ми попробуємо, так? Ну, от, суть та сама з WordPress'ом, що ми з WordPress'ом працюємо, і треба йому запропонувати, що давайте ми подивимося на ті файли, які у вас є. Ти розумієш, в чому суть бази даних і файлів? Тобто ти якось з краєм вуха зловив, яким чином працюють сайти на PHP і на WordPress? Я не дуже, то... Вони там, ну, по зв'язку, там, а як саме, то... Ясно. Дивися, є окрема база даних, яка... яку обслуговує окрема програма. І, окремий сервіс на сервері. Виглядає воно отак от приблизно. Ясно. Зараз я загружу її. Хай вона грузиться. Це нам не треба, це нам не треба. Зараз вона загрузиться. І PHP, яке генерує HTML-сторінку? Що таке HTML-сторінка, ти знаєш, ще може навіть зі школи, яка просто, чи з інституту? Описує, що є вміст сайту, але HTML-кодом, там різними позначеннями, там тегами і так далі. Та. Що на тій сторінці робить JavaScript, ти розумієш? Ну, JavaScript, напевно... Mm.
ну, да, які припущення є, що він може робити? Ну, управляє даними, змінює, як тільки користувач щось клацає, то він нову сторінку завантажує, отак, я так думаю. Так, тобто скрипт працює з даними на стороні клієнта, тобто в тебе в браузері. PHP працює на сервері десь там в Америці, а JavaScript працює на тій же сторінці, на якій ти сидиш. І він, не спілкуючись з сервером, він знає, що робити з тими даними. Наприклад, ти ввів якісь дані, наприклад, ти вводиш свою дату народження, тобто це не тільки кліки, він опрацьовує, а довільну поведінку може опрацьовувати в тебе. Ти вводиш дату народження, і JavaScript бачить, що ти там ввів, наприклад, 500-й рік до нашої ери, так? В даті народження. І він тобі, якщо там є валідація, він тобі підкаже, що 500-й рік – це неправильний рік. Там на JavaScript буде написаний якийсь код, який підкаже користувачу, як правильно сформатувати цю дату народження. Потім, та, він може відкривати нові сторінки, він може опрацьовувати анімацію і взагалі працювати з даними на стороні клієнта, з базами даних, ну, іншими типами баз. Оцей скрипт, який ми робимо, так само працює з 3D-моделями в WebGL. Тобто, наприклад, якісь там щось там в тебе крутиться, така, якась 3D-шка в браузері. І це вона робиться твоїм браузером. А з сервера приходять тільки дані і цей JavaScript. Так, воно наглядно, то що треба більш детально пояснювати. Так от, зараз грузиться. Так от, тому тіпку ми можемо допомогти. Суть яка, що ми володіємо технологією, з якою він працює. Що в нього є об'єкт, з яким працювати, це WordPress Database. База даних WordPress. Більше його нічого не цікавить. Ні шаблони WordPress, ні файли, ні там якісь коригування, нічого більше. Його цікавить робота з базою даних WordPress. Ми з цим працюємо, тому ми пишемо йому повідомлення. Що суть повідомлення, яке може бути. Тобто... От таке, наприклад. We work with WordPress technology and for your request we can try to help you. От таке може повідомлення бути. Так. Добре, це загальна суть. Добре, що вона є. А тепер цю суть треба наповнити ще якимись прикладами і доказами того, що ми можемо з цим працювати. Почнемо з того, що перед тим, як тобі щось писати клієнту, оцю заявку робити, то ти маєш визначити вартість роботи приблизно і термін. Інколи ця вартість і термін не змінюються пізніше вже, тому вони досить відповідальні. Задача зробити їх більш-менш точними. Ми робимо так наразі. Те, що я тобі пропоную, якийсь спосіб, щоб сильно не задумуватись. Тобто, тут насправді можна довго думати над вартістю, особливо, якщо там великі цифри. От. Але в даному випадку сайт, відповідно до нашого рейтингу, пропонує тобі поставити ціну, там $140. І він якось її рахує в залежності від того, наскільки в тебе високий рейтинг. Якщо в тебе, якщо в тебе було там сотня завершених проєктів і все з п'ятірочками, то він би поставив тобі з тої ціни, наприклад, $150. От. Якщо в тебе буде купа завалених проєктів, то він тобі поставить дешевшу ціну. Це значить, що ти маєш робити цю роботу дешевше, тому що в тебе кваліфікація нижча. От. В даному випадку я пропоную демпінгувати для того, щоб мати шанс отримати цей проєкт. Оскільки проєкт тут... Дивимося, який в нього... вартості. Що тут люди пишуть? Саме отак, от, так як я показую, так його і треба визначати, цю вартість. Є дядько, в якого 415 закінчених робіт. І він робить цей проєкт за $105 за 3 дні.
не трошки нижче. В нас профіль з нулем. Відповідно, нам треба поставити значно нижче, тому що цей дядько грубше в 415 разів крутіший, від, його профіль крутіший від нашого. Образно так. Тут є ще один, в якого 404 рев'юз, і він за $200 готовий це зробити. Ну, а це нас не цікавить, бо в нього ціна вища. Ще один 200 рев'юз і $100. Ще один 224 рев'юз, $105. 322. Тобто, інакше кажучи, ну, вище, ніж $90. О, тут ще один є. 322 рев'юз, $77. Яка сама хороша, на твою думку, ціна? Тобто, з тих всіх дядьків, кого, чию пропозицію ти би вибрав? Чудово. Значить, в нього 300 чи скільки там рев'юз і $77. Сама хороша пропозиція. Так, що тут є? Тут є 28 рев'юз, $35. Я би вибрав оцю. Тобто, в нього досить багато відгуків. Всі відгуки позитивні. Рейтинг 5.0. І він пропонує це зробити за $35. Сама актуальна ціна. Так, і тут ще є якийсь дядько, такий самий, як ми, який пропонує це ж саме за $35. Чий би ти, чию б ти пропозицію вибрав? Оцього з порожніми відгуками, чи цього, який має 35 відгуків? Відповідно, яка наша ціна має бути, щоб вона мала бути шанс вибраною бути? Окей. Чудово. Ти зрозумів, яким чином я вибираю ціну? Значить, не 140 ми ставимо, яку ми ставили зазвичай раніше, та? І ти ставив, і я ставив інколи. Тепер, ці всі дядьки, там це от було $35, ти пам'ятаєш, які там кількість днів була? А, там був один день. Чудово. Значить, для того, щоб у нас було, був шанс отримати цю пропозицію. Чудово. Значить, ми ставимо цей же самий один день. Тепер у нас є якийсь гіпотетичний шанс отримати відповідь від того клієнта. Тепер перед тим, як тиснути place bid, то ми думаємо, наскільки цей шанс реальний. Дивись, є купа пропозицій від людей, які мають значно кращий рейтинг і працюють з WordPress'ом. І готові це зробити за майже ті самі гроші. На місці клієнта ти будеш вибирати наш порожній профіль в тій ситуації? Тоді нема сенсу тиснути place bid. Розумієш? Окей, значить ми тиснемо cancel, тому що в нас є всього якісь там 25 чи 35 заявок на місяць. І якщо ми їх будемо викидувати на отакі проекти, на яких нас нема шансу отримати відповідь в клієнта, то ну, це... Твій результат роботи – це твоя зарплата. Ти зараз розумієш, що в тебе зарплата затримується, тому що ми не отримали грошей від клієнтів. От. І та гроші приходили, але вони пішли тим людям, які принесли результат. Тобто, наприклад, конкретно Валера Савчук. Та? Він зробив проєкт на $400, з них від клієнта ми отримали... Район 280 за цей останній місяць, так? А з тих 280 було виведено десь 250. І з тих 250, це 200, це зарплата Валери. Ти розумієш, що він заробив собі ці гроші, так? Крім цього проєкту. Він зробив ще два інших по $150. Так, але суть ти розумієш, що він приніс компанії кількасот доларів, і з них він легко отримує своїх 200 без затримок. Тобто, інакше кажучи, пам'ятаєш, ми говорили, що на самому початку, що я тобі пропоную погодинну оплату і плюс відсоток від проекту. Пам'ятаєш, було таке? Так, пізніше ти запропонував, що ти будеш працювати з фіксованою ставкою 950 гривень замість погодинної оплати. Я розумію, це був неправий трохи, тому що треба все-таки старатися, щоб клієнт підписував. Але ще питання, як йому першому написати тому клієнту? Там...
Так, оце то, що ти робиш. Зараз ми знайдемо проєкт, в який є сенс відписати. Те, що ти тиснеш кнопку Place Bid, і там після того в тебе є заявки, можливість, так? Написати йому одного листа. Там в тому описі заявки. В тому описі. Він цей опис читає, і цей опис буде виглядати. Так, оцут всі заявки позакривані. Чи... Ні, брешу. То просто ніхто нічого не пише. Зараз ми знайдемо, де хтось щось пише в тих заявках. Так, ніхто нічого не написав, або, можливо, цей опис закритий. Ну, швидше, що ніхто нічого не написав. Тобто тут от знизу, ти бачиш, де моя мишка? Отут от знизу буває опис заявки. Це той лист, який можуть читати всі інші заявники, і в тому числі клієнт. І в такому ж самому вигляді він бачить свій проєкт. Розумієш мене? Тобто в нього зверху опис прихований, і на проєкті він бачить оці от всі заявки точно в такому ж самому вигляді. Тобто ти можеш розуміти, наприклад, що наша заявка буде в самому кінці розміщена. Бачиш? Так, по-перше, що ми її в останній черзі закидували, по-друге, що в нас саме початковий аккаунт. І ти, відповідно, будеш розуміти, чи будеш ти відписувати тій людині. Наприклад, з самого верху є заявка, яка цілком влаштовує клієнта. І, наприклад, порівнюючи там перших 5, він, наприклад, може зробити висновок, так як ми зробили на самому початку, що заявка за $100 від якогось там клієнта, в якогось 300 рев'юз, що вона сама адекватна. Отут було там, от, наприклад, було 77, так? І він може не читати далі навіть. Якщо... Так, дивись, далі. В цього клієнта, він із Індії. І якщо, наприклад, наш клієнт так само з Індії або з Пакистану, хоча пакистанці не люблять індійців. Вони не будуть з ними співпрацювати. Це також можна, в принципі, можна знати. Ну, вони ворогують. Оцей з Нігерії, так? Неясно, як він ставиться до індусів, але досить ймовірно, що в нього небагато грошей, і він буде готовий працювати з індусами. Якби він був з Америки, то він би добре подумав перед тим, як працювати з індусами, і він би радше вибрав... Ну, тут, крім індусів, небагато заявок. Інших. Дивлюся зараз. От, тут є якийсь В'єтнам. Ну, можливо, американець би вибрав в'єтнамця замість індуса. Ну, бо тут нема сильно з чого вибирати. Тут так само якийсь є білорус, так? Хтось, наприклад, з Росії чи з Польщі, він би вибрав білоруса, а не працював би з індусом. От, тобто це все можна мати на увазі, і ти, якщо в це трохи погрузнеш, і... подумаєш трохи над тими різними нюансами. Тепер, ну, отут є той Пакистан, так? Так от ти будеш розуміти, який шанс є в твоїй заявці і в якому випадку клієнт до неї дійде взагалі, читаючи. Тому що це важливо. То це ставка, як в футболі, так? То для того, щоб ти робити ставку, в тебе є всього там 25 чи 35 заявок. Наприклад, в тебе є 100 гривень, ти по 10 гривень ставиш на різні команди, та? І ти хочеш зібрати виграшний пакет. Ти вже тим, може, не займаєшся, але ти розумієш, про що я, так? І ти ставиш на ті команди, які мають шанс виграти. То хоч якийсь, на твою думку, мінімальний, так? І в тому ж самому випадку ти робиш заявки на ті проекти, в яких в нашому профілі і з тим описом є шанс, щоб клієнт їх розглянув взагалі. Тобто, твоя мета така, щоб він хоча б почитав твій description, твій лист до кінця. Для нашого портфоліо. Нам вже був один перегляд. Не тільки, ну, щоб потім може... Ні, ти... Не дочув. Рев'ю в нас буде після того, як ми зробимо проєкт, після того, як клієнт дасть нам відповідь, погодиться з нами співпрацювати. Я говорю про те, що твоя початкова мета... Це те, щоб клієнт прочитав оцей от description, цей лист, який ти йому напишеш. Розумієш, от до цього... Подати заявку. Що треба? Так, після того ти пишеш йому листа, і цей лист буде ось тут. От. Ти бачиш мою мишку, так? От серед того всього от переліку. І твоя мета така, щоб серед тих всіх людей він хоча б звернув на тебе увагу, і отут буде твій опис, десь знизу, так?
під назвою. І щоб він його дочитав до кінця. То якщо ти вважаєш, що є шанс, щоб він так зробив, то ти тиснеш подати заявку на проєкт. PlaceBeat. Ну, вечором ти зайду, створю свій якийсь... Далі. Ну, подам... Ні, чекай, ми не будемо перериватися на цьому. Ми зараз зробимо зо півгодини. Ну, я хочу бути впевнений, що ти мене розумієш в кожній окремій деталі, тому що раніше ми експериментували тим, що я тобі давав роботу, ти не розумів, що робиться, в результаті ну, робив, як виходить, і воно виходило, що ми маємо тепер. Так от, ми шукаємо проекти, які ми можемо робити. Серед тих всіх, от ти бачиш те, що є в мене на екрані, можеш мені допомогти. Бачиш оці проекти, да? Що у нас є? Document Management System, MySQL, PHP, Software Architecture. Вартість проекту $1,500. Як це, думаєш, ну, з такою, нема, ну, взагалі, тому, не виберу, є сенс подаватись на цей проект? Думаю, треба на менші бюджети подавати. Скільки нас... Чудово, чудово. Наступне. В нас є ZenFix, Responsive Bootstrap, Bootstrap, CSS, HTML, Zen. Є сенс подаватися? Тут є маленький нюанс. Є технологія вписана, якою ми не володіємо. Може, ти цього не пам'ятаєш, але ти потім вивчиш, будеш бачити. Окей, йдемо далі. Всі програми MetaTraders спочатку читаємо просто Бачиш, ти цього знаєш, я навіть то не знаю. Чудово, йдем далі. HTML, Java, MySQL, PHP, Website Design. Тут є Java, якою ми не володіємо. Я поняв. І ціна в індійських рупіях, це значить, що це індус. В нас ну, з індусами треба бути обережним. Тут, насправді, для цього профілю прийдеться, напевно, його розкручувати через індусів. Тобто ти можеш з індусами працювати спокійно, і в тебе є шанс отримувати від них відповідь. Твоя задача на цьому профілі, перша задача, це отримати першу відповідь від клієнта, одну. Це буде твій успіх. Та? Можемо домовитись так, що за цей успіх я тобі доплачу, наприклад, 200 гривень. От ти дістаєш першу відповідь від клієнта, і ти дістаєш від мене 200 гривень. Таке тебе від тебе влаштовує? Це багато. Лука стільки не отримував. Просто я хочу, щоб тебе було натхнення отримати тих, ту першу відповідь. Чи можна менше? За 50 гривень буде досить, щоб було таке натхнення? На словах, на ділі зробити і потім отримати ту відповідь. Зараз. Ну, давай поки що хай буде це 50 гривень, щоб ні мені, ні тобі не було це важко. Відповідно, є Java, не цікавить. Далі. E-commerce, HTML, Shopping Cars, Website. Ну, не ясно, що це за Shopping Cart, не ясно, що за E-commerce, але, в принципі, ну, хоча проект з високою вартістю, нам він, ймовірно, не по зубах. Тим далі. E-commerce, HTML, Magento, Shopping Cart, $10-30. Цікавить? Тепер йдемо далі. Назва сайту Hello, I need $90 to my Skrill account. Що це значить? Так, це розвод. Далі. Hello, I need $90 to my Skrill account. Те ж саме. Ну, суть в тім, що я знаю, що це розвод, бо я вже колись з ним працював. Теоретично, але ціна дуже висока. Нема шансів його взяти. Я впевнений, що там є купа заявок і шансів, що нас прочитають. Так, тут ще є Data Entry, HTML, HTML 5. Оце от. Data Entry, це ми тим займаємось. Можеш, якщо його нема в списку, то можеш його додати в списку. Це відео, я думаю, що ти після того ще раз переглянеш. Так от, оце от e-commerce, наступний Shopping Cart за 30
250, то нам не краще, на мою думку, зараз податися на менше цікавить, бо там складніший проект. Так. Але він також дорогий, і там також, я впевнений, є купа заяв. Ну, шансів зараз. Ну, давай подивимось. Тобто, таким чином, ти в принципі, так, можна пробувати, але ти витрачаєш свій час. Зараз для, бачиш, project вже deleted. За той час, поки там пройшло година часу, вже або його видалили модератори, або його видалив той, хто його створював. Тепер йдемо далі. От тут є щось. Modify school PHP base school management info, щось там. Можливо, це для школи. Чуєш мене? Так, то є шанс. І для нашого аккаунту є шанс. Тут бюджет $10-30. Давай пробуємо. Так, власне, тому що верхня межа бюджету дуже низька. Тобто, значить, ти можеш звертати, ну, і ясно, що це пакистанець якийсь. Ні, а, перепрошую, так. I need to make modification on PHP based code management information system. Only those with knowledge should place a bit. Що це значить все? Треба написати сайт. Modified. Мені не видно то, що там це на екрані, але я зрозумів суть, що там треба йому. Ще раз я читаю. I need to make a modification in a PHP based school management information system. Так, чудово. Значить, дивимось, хто подавав заявки, які ціни. 180 рев'ю $105 5 днів. 95 рев'ю $75 1 день. Ну і далі з тих, які хороші ціни. $30 27 reviews 1 день. $14 6 reviews 1 день. Ну і далі без reviews, то люди подаються за $15-25. Ми можемо запропонувати, яка, на твою думку, сама хороша ціна для людини? Для. Ну, але тут є $14 1 день 6 reviews. Чудово. Так, тут у нас хоча і також багато пропозицій, є такі, які мають купа рев'юз, але вони досить дорогі, так? Тіпоко, скільки в нього верхня межа $30, звичайно, ну, то його, і він з Нігерії, то ймовірно, що він $100 не буде за це платити. Але там ще комісія, так це треба, ну, якось, наприклад. Ну, менше 10 тут не можна, бо є нижня межа. Так от, написано 14, наприклад. Є в нас тих, скільки ти кажеш, має бути? Так, чудово. Один день і place a bit. Ти бачиш, тут зліва з'явилось. Плюс один кредит і плюс один experience point. Тобто кредити – це то, за що ми там можемо купити якісь внутрішні послуги, і experience point – це то, за що ми можемо апгрейдити свій аккаунт. Вони нам корисні, коли клієнт, наприклад, вибирає нас виконавцями проекту, то ми дістаємо 20 experience point, або коли ми наповнюємо свій профіль, то також дістаємо ці experience point і кредит. Тут тикаємо no sense, ти разок тикнув sponsor my bid за $4 і заплатив з нашого аккаунту $4, це є 100 гривень, тоді коли тобі бракувало тих 100 гривень. От, то просто ти їх викинув на вітер, причому розумієш, що там написано на тій кнопці. Це. Давай. Тепер треба написати наш опис. You can modify your information system. Please contact us, так? Так. Your information system.
далі ми можемо написати ще щось, що доводить, що ми можемо це модифікувати, і що з нами є сенс зв'язуватись. Які ти можеш придумати докази, які будуть переконливі для цього клієнта, цього конкретного, з Нігерії, з тим конкретним запитом, що в нього якась, ми можемо якийсь сайт для школи треба писати, наш модифікувати. Сайт, HappyUsersInfo, і там, де є, ну, на нашому сайті є така послуга, він вже, ну, так можна зробити, як ти вважаєш? Ну, а ти на його місці, от йому скидують цей сайт, тобі скидують такий сайт, та? Тобі потрібно, от сайт для школи конкретно, от в тебе є там діти, для них треба внутрішній чемпіонат по шахах організувати, там жеребкування, щоб там на сайті були їхні імена. Кому ти, що тобі потрібно для того, щоб бути впевненим, знаю, що хтось може зробити таку роботу? Ти на нашому сайті знайдеш цю інформацію? Ну, що тобі особисто потрібно, щоб, ну, щоб треба, ти бачив, що це, треба, як тобі подати цей доказ? Приклад такого сайту, який ми зробили, подати йому, написати що? Ти бачив якийсь такий сайт, наприклад, який подібний на те, що можна би було зробити, наприклад, як те, що я кажу, от жеребкування, там внести імена дітей і їх там... А, з нашого портфоліо? Так, але з наших, з нашого портфоліо. А, добре, і що найближче до з нашого портфоліо, ти пригадуєш, якесь подібне до цього? Чим він подібний? Ага, що там є школа, там є діти. Окей. А, тобто, якщо там він побачить, що це є фотки дітей, і він зрозуміє, що ми там, принаймні... Чудово, логіка подобається. А яким чином цей сайт, на твою думку, стосується самої технології? Чи цікаво йому бачити сайт, який використовує конкретну технологію? Чи йому, на твою думку, цікаво просто бачити, що ми працювали з якимись сайтами для школи? Що ми розробили, по-перше, він подивився, що той сайт добре зроблений, і він зразу може зацікавитися тим нашими послугами. Тобто, так, твоя логіка мені подобається. Ти розумієш, яким чином треба будувати заявку клієнту? Так? Ну, ага. Головний принцип, та, як там Ісус сказав, що люби ближнього, як самого себе. Тобто, думай про клієнта так, ніби це ти для себе пишеш цю заявку. Що для тебе було би добре, якби ти був на його місці? Було би добре, щоб той сайт був... На нього, ось, та, я не маю, важко пояснити, мені то важко говорити, але треба, щоб він відписав нам, це основне завдання, щоб з ним почати писати, але треба, для нього добре, щоб... Це наша цінність, а що добре для нього? Щоб він отримав, покращив то, що він хотів, щоб ми йому внесли, зробили виправлення в його сайті, в його системі, ну, це для нього цінність. Добре, давай, цього мені досить. Значить, на нашому сайті, навіть не обов'язково на нього заходити, можна по пам'яті автоконфлікт в браузері додасть. У нас є save kit happy user info. І там ми шукаємо англійську версію, та, на ньому? Значить, можна відразу попробувати. Ну, не бачить воно англійської версії, треба заходити на сам сайт. Так. Так от виглядає лінк. Після того, як ти кілька разів його введеш в браузер, то ти зможеш його з автокомпліту дістати. Та? Тобто ти вручну з клавіатури вводиш цю назву сайту,
більш-менш її пам'ятаючи, і далі воно тобі підсвічує. Отаким чином. Та, я, наприклад, оце воно мені вже підсвітило, та, бачиш, Яремо? Та? Тобто тобі треба по пам'яті знайти якісь сайтів з нашого портфоліо, який має відповідні властивості. Та? І краще його не шукати на нашому HipUserInfo, бо це довго, а краще, власне, пам'ятати, як він називається, і його знайти отут. Та, ну ти їх переглянеш, пізніше будеш знати, сам вивчиш. Та, ну я принаймні пам'ятаю, як вони називаються більш-менш. І тут ми можемо написати, що, на нашу думку, цей сайт робить цікавим для нього. Та? Що ми можемо про цей сайт написати, що, чим він цікавий для нього має бути? Чим він подібний до того, що йому треба зробити? It was designed for kindergarten, наприклад, написати, що для дитячого садочку. Він же зрозуміє, що for primary school, наприклад, написати. For primary school, от так от, таким чином. Ну, я напишу правду, що це є for primary school children age, так? For children як orphanages children center, так? Як воно orphanages пишеться? А урф фана джес, отак? Точно? Children center. This site was designed for primary school children age for orphanages children center. Дальше, майлстоуни не чіпаємо. Поки що, пізніше я тобі розкажу, як ними заморочуватися. Ну, я суть така, що... Я в тому відео ж тільки пояснював Тома. Ну, зрештою, зараз розповім, щоб ти розумів. Чудово. Тобто, коли ми додаємо Milestone, то це добре для профілю, там рейтинг профілю росте, в принципі, так? Але це може заморочувати трохи клієнтів. Тому, якщо ти не знаєш нашого, то краще того, ну, може, не обов'язково, принаймні, краще сконцентруватися на пошуку заявок. Так. І все, ми описали. Ну, я поспішив. Але будемо рахувати. Бач, ми отримали 14 кредитів і 10 experience points. Там за якісь, наприклад, тих 300 кредитів, то можна пройти екзамен на freelancer.com на знання, наприклад, англійської мови, що я тобі рекомендую, таки підготуватись до цього іспиту і пройти його. Там про іспит можна буде окремо поговорити пізніше. Принаймні на цьому профілі ти можеш його пройти, якщо нас там в тебе є якісь базові experience points, тобі їх вистачить на кілька іспитів, і можеш їх попроходити. Ну, потім я тобі, оце окрема тема, і в тебе буде в оцих медалях, клієнт буде бачити, що в тебе, наприклад, пройдений US English Level 1. І відсоток, з яким ти його пройшов. 83%. Добре, тепер мені треба від тебе той, логін, пароль до того. Логін, пароль я тобі дам, але ми зробимо ще кілька заявок. Оскільки, ну, як на мене, це зовсім не тривіальне знання, тому що від нього залежить, чи тобі відпише клієнт, чи не відпише. Давай, ну, яку стратегію ти пропонуєш, яким чином? Як шукати тих клієнтів? Отут от є список, де їх шукати. Оце, от, наприклад, solve small problem on MyPHP script. Маєш care PHP і ціна від 10 до 20. Підходить? Робити акцент. Угу.
так, до речі, про базу даних. От вона загрузилася. Зараз ми її знайдемо. А ні, не загрузилась, треба вилогуватися. От є, так, якийсь простий сайт. Ну, небагато тут простих. Ото цей може простіший трохи. Я так само. Значить, от є сервер баз даних, і в ньому є таблиці. Бачиш його? Така скучна тема. І на тому сервері є окремі бази даних. Це такі групи таблиць, які використовуються одним сайтом. От, наприклад, оцей от автокредит. В чому суть наша ці таблиці, чому вони окремо від PHP? Тобто, в принципі, дані можна зберігати і в файлах, і там по-різному. Ну, як... Так, тобто суть роботи на вебі – це в тому, щоб дані опрацьовувалися швидко. І для того, щоб з тими даними було швидко можливість працювати, яким чином стандартизовано, то їх винесли в окрему систему. Тобто і тут є таблиця, в кожної таблиці є структура, наприклад, тут є activity type. Це є тип діяльності, чийсь там. Тут є редагувати. Тобто колонки в цій таблиці отакі є, як заробітна плата, дохід, СПД, здача в оренду, дивіденди, допомога батьків, пенсія, аліменти, контракти, контракт і інше. Бачиш? От, і... Ага, навіть не так. Колонки в цій таблиці, ось вони. Identifier, title і enabled. І ми можемо бачити її структуру. Що ці колонки, кожна має свій тип. Ну, це тобі мало цікавить. Що тобі треба розуміти про цю таблицю? Що ось вона таблиця, так? Що оце в ній є дані. Отакі от. Тут 1, 2, 3, це колонка, так? І далі 3, 3, 3, якесь там значення. І далі якийсь там title. Тобто, образно, сюди в тій таблиці могла би бути щось таке, от, наприклад, таблиця юзер найбільш якась наочна, та? Що от є користувачі в системі. Тут тільки один користувач, його юзернейм адмін, є його імейл, та? Тобто таблиця користувачів. І далі скрипт, коли він працює з користувачами, скрипт PHP. Програма, та? Сайт сам. Він дістає оцю таблицю і аналізує оці дані. Наприклад, порівнює, тут є якийсь salt, тут є зашифрований пароль, порівнює оцей зашифрований пароль кожного разу, коли користувач заходить. Чи цей пароль відповідає, чи ні. Тобто, таким чином, дані лежать всі в одному місці, вони акуратно поскладені, типи даних відповідають. Наприклад, в цьому полі тип даних enabled, він є або одиничка, або нуль, або true, або false. Там не можна записати ніякі значення текстове. Бачиш? Ну, може, тобі це не цікаво, але воно якесь дає таке на хлопський розум для загального. Ну, не ясно, як ти то його використаєш. Тобто, на загальний розвиток. То це такі знання дають можливість якось глибше спілкуватися з клієнтом і розуміти те, що він хоче. Наприклад, коли він каже, що мені потрібно помодифікувати дані в базі даних, та? Або коли він каже, що мені потрібно змінити дані на сайті, то ти будеш розуміти, що ці зміни здебільшого будуть в базі даних, вони мало стосуються коду. Ну і якщо це йдеться про дані на сайті, то це або в HTML-і вони міняються, ці дані, або в базі даних. Тобто це є нескладна робота. Вона не стосується програмування, вона стосується тільки конкретно роботи з текстами. Ну, тільки знати, де шукати, інакше кажучи. Тобто можна з того знання вже робити висновок, що ми можемо робити таку роботу. Добре. Ну, і, власне, для цього, щоб ти мав це якесь...
розуміння на загальний розвиток, то я і запрошував тебе в офіс ходити, щоб ти бачив, як хлопці і я, чи Лука, як вони роблять цю роботу і чи, як це виглядає. Ну, наразі я так розумію, що ти мало яких знань отримав про процес сам розробки. Але ти розумієш, що вони потрібні для того, щоб спілкуватися з клієнтами. Потрібні нам? Так? Добре, давай ще щось пошукаємо. Так, в нас є оцей проект. Solve small problem on my PHP script. Average bid $24 і 10.30. I want to solve one small problem which have on my PHP script. Тіпок звідки? З Бразилії. Цікавий, і знову тут все індуси. Та? Дивимося, яка сама менша ціна. Без рейтингу $10. З рейтингом сама менша ціна. Так, так, так. Ну, я чую. $17, 6 рев'юз. Алло? Там. Точно чуєш? Там в тебе колонки, так? $17, 6 рев'юз. Тобто, яка буде наша ціна, по-твоєму? Може менше? Добре, ти на його місці, кого би вибрав? Того, хто за... Тобто, дивись, я тобі повторюю, твоя мета не отримати гроші за цей проєкт. Ти можеш його навіть заплатити за нього гроші, якщо тобі вдасться так домовитись. Твоя мета домовитися з клієнтом. Тобто ти можеш всюди ставити найнижчу ціну, якщо це на твою думку, всюди ставити $10. Якщо це на твою думку веде до того, що клієнт відпише тобі. Тому що інколи клієнт не захоче мати справу з тим, хто поставив саму низьку ціну. Він подумає, що це якийсь бідний і нещасний і некваліфікований програміст. Розумієш мене? Оце єдина причина, чому не ставити ціни в $10 всюди, так? Ну, в даному випадку, я думаю, що $10 цілком виправдано став. Ну, тому що тут нема про що так сильно розглагольствувати, та? Між 10 і 30 невелика ціна, невелика різниця, особливо між 10 і 15. Так, оце все пропускаємо, place my bid, і там стояло 3 дні, і ми вже це проспали успішно. Тобто, то це погано, що ми, значить, роботу маємо виконати за 3 дні. $10 – це те, що ми отримуємо, і $5 отримує фрілансер.com. Загальна ціна проєкту для клієнта буде $15. Бачиш це? Цього треба бути в курсі. Що ми можемо йому написати по цьому проєкту? Там знизу є цей опис. I want to solve one small problem which have on my PHP script. Please write us what exactly want you to want you to do. What exactly you want? Правильне побудове речення, пам'ятаєш? Correct. You want to correct. Або straight and wrong. Тут пише, що? Small problem which I have on my PHP script. Want to correct. Correct з двома R? Що ми можемо написати як доказ того, що ми можемо працювати з тим скриптом PHP, що ми можемо зробити цю роботу? Що ми можемо написати? Наш якийсь один з варіантів скрипта. Які ти пам'ятаєш подібні, що є?
Зараз пошукаю. Ну, давай. Я тоді поки що дивлюся наступні проекти. Знову ж таки, той центр захисту людини, SafeKit можна дати. Але в формі скрипта дати. Ну, щоб подивився, де то можна мені. Треба дати той сайт, але в формі скрипта. От така моя відповідь. В формі скрипта, тобто сам скрипт на PHP? Хороша ідея, у нас таких даних не опубліковано наразі в інтернеті. Зараз попробуємо. Давай я тобі до нашого портфоліо, яке ти ще не бачив, докину ще один сайт, який був сайтом нашого портфоліо раніше, і там є деякі сайти, які зараз вже не є опубліковані. І серед них є скрипт, який написаний на чистому PHP. Parent directory, де там його шукати? Ага, так, зараз. Там шукати index.uk.php, або ще краще index.php. Я вже знайшов, не треба ще раз, я вже знайшов. Я вже веб-воркшоп знайшов, ну, знайшов на ту. Яка? Так, горним вниз, і там є така штука. Під сейфкідом, під сайтом для Сакуми. Ні, не під, десь вище, значить. Я на українську зайшов. Ага, там на англійській версії, напевно, її просто немає. Зараз я тоді зайду на. Ага. Угу. На українській версії є бізнес Львів каталог. Там серед портфоліо є знизу бізнес Львів. Такий сайт. А, ну є просто Львів теж. Може десь з останніх. Вікіпедія Вікі, то просто, напевно, то не то. Під бебітошкою. Бізнес Львів. Самий останній сайт в портфоліо. Бачиш його? На українській версії. Самий останній сайт. Горни до самого кінця. Ну, крім вище над галереєю. Такий білий з жовтим. Так ти бачиш його в мене в скайпі, якщо. А ти в скайпі в тебе згорнути. До самого низу, так? Да? Горни до самого кінця над галереєю. Центр захисту людини, потім наш ярмарок, тендер, бебітошка і наш ярмарок, бізнес Львів. Ну і є такий, є. Далі. Далі. Є. Чудово. Так от, я хочу, щоб ти ще переглянув оці сайти всі, ну, якщо буде цікаво, що там, в чому суть того, що вони роблять, то я тобі відповім і ще, можливо, уточню ці описи. Я розбережу. І щоб ти ними також користувався, як нашим портфоліо. Ну, ти можеш посилання на сторінку зберегти. Це сторінка на нашому сервері. Чудово. Так от, ми беремо посилання на оцей от бізнес Львів. Наприклад, раз. Кидаємо його туди. Як ми його можемо назвати? Описати, чим він цікавий клієнтові. Job made in PHP technology, так можна написати. Look out переглянути. Take a look, не спрочити. Отак. Look out переглянути. Take a look, не спрочити.
Тарас. Та ще ні, ну, але я маю йти до школи просто. Там десь мені попросили завочку, підійди до неї. Тебе час закінчується, так? Та ще ні, ну, але я маю йти до школи просто. Там десь мені попросили завочку, підійди до неї. Тобто ти мені... Добре, окей. Ну, мені цього достатньо, тобто ми... Мені треба... Ну, перш я далі розключив той початковий аккаунт. Я правильно? То не суть в розкручуванні, суть в тому, я чому тебе туди пересаджую, щоб ти розкручував себе, щоб ти отримав необхідні якості для того, щоб постити заявки так, щоб на них відповідали. То з аккаунту нам толку мало буде. Ну і там з тих проєктів нас буде більше, навіть не факт, чи ми їх будемо робити, взагалі кажучи. Ну, тобто, там ми постараємося, аккаунт нам цінний, але не в тому суть. Ну, це добре. Все робиться я для того, розумію. Щоб ти навчився постити заявки. Це саме головна мета, так? Ну, і нашим людям все рівно бракує роботи, і навіть цю роботу по 10 доларів, якщо вона підйомна, більш-менш, то ми будемо старатися робити. От, якщо виявиться так, що ти там запостив, і ми не зможемо зробити цю роботу, невелика біда. Коли клієнт навіть нас, ну, по-перше, що він нам напише, то ще нічого страшного, навіть якщо він вибере нас як виконавця заявки, то ми, ну, і ми, я чи там хтось, хто буде виконувати, скаже, що ми не можемо таке робити, то ми скасуємо, відхилимо цю пропозицію і закриємо проєкт. Ну, от все, наразі дякую тобі, і я сподіваюся, що ти будеш ставити мені якісь запитання конкретні по цих всіх штуках, по ходу роботи. Може, скайп краще на пошту, бо тоді я їх ймовірніше отримаю, бо в скайпі ми можемо розбігтися по часу. Все, значить, відео я тобі скину лінком пізніше.